з початку повномасштабної війни в Україні німецький благодійний фонд «Єдність з німцями за кордоном» робить усе можливе, аби допомогти українцям. Окрім регулярної доставки вартісних гуманітарних вантажів, цього разу задля підтримки України німецькі друзі об'єднались із митцями з Нюрнберга. Бідабай – це європейський проєкт, який акцентує увагу на необхідності встановлення годівничок для бджіл у містах Європи. Цей проєкт стає впізнаваним через яскравий жовтий колір вазонів та закликає кожного долучитись до цієї акції. Ми відчуваємо, що Україна саме те місце, де ми маємо бути сьогодні. Адже Україна – це європейська країна, частина нашої спільноти. Ми сподіваємось, що вона якомога швидше знайде шлях до Європейського Союзу. Започаткований у Нюрнберзі проєкт передбачає створення композиції з більш ніж 100 яскравих вазонів із квітами. Пусті вазони доправили з Німеччини, а наповнили їх ґрунтом та висадили у кожен. Яскраві рослини вже тут, в Україні. Відповідальне завдання чудово виконала іршавська флористка. Саме головне, що була квітка, на яку сідає бджілка. Трішки були складнощі, щоб підібрати і кольори, і квітка, щоб все гарно гармоніювало. Я дуже задоволена, що змогла зробити все так, як вони очікували. Організаторам акції не просто сподобалась робота закарпатської флористки. Гості з Німеччини були у захваті від її квіткових композицій. Кожен вазон став частиною інсталяції, яка втілює ідею талановитих авторів. Und es ist ja ein Kunstwerk, das auch Цей витвір мистецтва формується з вазонів, які викладені у формі мосту, що поєднує абревіатуру ЄС із символом миру. Це наше послання. Ми хочемо бути таким мостом між людьми. Тому ці вазони залишаються тут. Кожен з присутніх може безкоштовно взяти його додому, аби це мистецтво об'єднало нас з ужгородцями. На нашому сайті ми розмістимо фотографії вазонів та запропонуємо придбати їх тим, хто цікавиться діяльністю нашого гуманітарного, а тепер вже і культурного мосту. Зібрані таким чином гроші підуть на фінансування гуманітарної та культурної складових нашого проєкту. На жаль, з часом все важче організувати масштабну допомогу через приватну ініціативу або ініціативу таких фондів, як наш. Ми раді, що такі великі організації, як ООН, надають підтримку у багатьох питаннях. Але ми мусимо робити свій внесок, допомагати гуманітарними вантажами та культурними заходами. Гості з Німеччини планували, що до роздачі вазонів готова інсталяція радуватиме присутніх протягом півгодини, а гарного настрою додаватиме музика у виконанні популярної групи «Лорд». Однак свято, яке намагалися подарувати Ужгороду німецькі друзі, зіпсував сигнал повітряної тривоги. Війна нагадала про себе. Якщо нам вдалося подарувати людям радість і хоча б на хвилину відволікти мешканців Ужгорода від того, що наразі відбувається, то нам вдалося зробити велику справу. Це найбільше бажання наших сердець. Хотіла собі.